Ця красива тендітна дівчина на перший погляд абсолютно здорова. І лише у 22 роки Христина Дмитруш дізналася про свою невиліковну хворобу – розсіяний склероз. Дуже страшно, не вірила до останніх, до останнього моменту. І надалі я в це не вірю, думаю, можливо, це якийсь інший діагноз, може це щось інше. Тому що розсіяний склероз дуже є страшна хвороба. Просто як вирок прозвучав діагноз для мами дівчини, у якої Христина – єдина донька. Як я сприйняла, чесно, от Христинка сміється, як зумліла і відкачували мене прямо там. Був хресний, добре, що хресний чоловік був, каже, то що, тебе вести в лікарню чи дитину в лікарню, кого в лікарню? Тому що мені вже пояснили, що це таке. Коли люди чують розсіяний склероз, починають говорити з пам'яттю всіх проблеми. Та ні, це не з пам'яттю. Це коли прокидаєшся вранці і плачеш від того, що не можеш просто зробити собі чай чи взяти до рук телефон. Навіть смс-ку відправити на телефоні, то що звичайна людина може, навіть дитина в 2-3-5 років, я не могла. У мене викид просто німіл. Перші прояви були 2 роки назад. Це вона втратила повністю зір на ліве око. На праве частково. Тоді в нашій лікарні Дрогобицькій Ірина Климівна нам тоді допомогла, прокапали, і, в принципі, вона вже сказала тоді, що це ретробульбарний невриз. А це є початок розсіяного склерозу. Дівчину прокапали, стало легше, і після першого загострення почала жити далі. Та підступна недуга лише причаїлась в молодому організмі. На слабкість, постійні головні болі не звертали уваги. Спина її досить боліла, поясниця боліла, ноги в неї віднімало, мліли ноги. Нічого, розітри, може перемерзла, може увагу настільки не звертала. Хвороба стрімко прогресувала, і торік стан Христини погіршив. Поясниця дуже боліла, спина, руки терпли. Ми звернулись до невропатологів, почали лікування, щось капали, так як нам назначали. Їй ставало гірше, вона почала дуже важко ходити, її хитало у всі сторони. Потім вона ще бавилась з песиком, вона його різко підняла, і в неї дуже позвоночник заболів. Вона каже: «Ма, я приляжу собі, так спина мене болить, не можу встати». Вона вже як лягла, на слідуючий день вона вже не могла встати. Як вилікувати зовсім, людство ще не придумало, але є новітні ліки, які стримують розвиток недуги і допомагають не сісти в інвалідний візок. Двічі на рік життєво необхідним для Христини є препарат Окреос, який коштує сотні тисяч гривень. І вже тричі дівчину ним прокапали. Перший раз це вдалося самотужки, наступних 2 допомогли небайдужі. Але зібрати необхідну суму стає все складніше. Так, були моменти, що опускалися руки, що я і жити не хотіла, нічого робити, не було ніяких думок про майбутнє життя. У школі дівчина вчилась на відмінно, займалась танцями, брала участь в олімпіадах, хотіла відкрити власну справу і стати мамою. Мріяла, звісно, про сім'ю, про чоловіка, про дітей. Коли сталася та хвороба, чесно, я ні про яких хлопців, ні про яке одруження, заміжжя, я навіть і не хотіла думати. Бо таке подумати, тягаром бути, там, наприклад, чоловікові, не можеш встати, то тягар вже. Зараз думки і клопоти лише про те, де знайти кошти. Наступного разу лягати під крапельницю треба наприкінці липня. Постійно, до кінця життя, ми були у Негрич Тетяни Іванівної, це є завкафедри розсіяного склерозу у Львівському інституті, то вона казала, хіба ціле життя. І міняти його не можна, тому що воно є одно з потужніх. На менш потужні перейти, тобто не знати, чи буде рецидив наново чи ні. Тут дається надія, тут не гарантія, тут надія хіба дається, що вона буде нормально. Давайте допоможемо зберегти цій дівчині надію жити повноцінним життям. Розсіяний склероз забирає сили, але не має забирати мрії. За цей рік навчились жити наново. Що дійсно життя інколи розбивається на до і після. І в нас так розбилось. Але я щаслива, тому що дитина знов планує щось, вона вернулась до життя, вона не в депресії, вона живе, посміхається, а для мами це основне.